У нас більше 3000 кілометрів кордону з Російською Федерацією. 1000 десь активних бойових дій. А 2000 – це таких, як кордон Білгородська, Курська. І маючи такі угруповання, ми показали, що ми будемо проводити такі операції. Я вважаю, що у нас має бути призивний вік від 20 років до 50. Коли ти дзвониш командуючу, кажеш, тут град стоїть, треба хаймарсом. Він каже мені, Роман Васильович, у мене одна ракета осталась, і я жду, що, можливо, буде щось серйозніше. Хто дискредитує військових, розповідаючи про те, що там м'ясники і все інше, це йде дискредитація. Це все досить сильно шкодить нашій країні. І в той момент, коли його дискредитували, людина готувала оцю операцію, а з усіх сторон там лаяли, там розповідали. Я зараз не захищаю армію, як то кажуть, там совкову або ще якусь. Я говорю про дисципліну. Армія сильна тоді, коли в армії є дисципліна. Друзі, це ОП-інтерв'ю. Мене звати Сергій Мусаєва, головна редакторка «Української правди». І я рада вітати в нашій студії гостя, народного депутата Романа Костенка, фракція «Голос». Також Роман у нас є секретарем Комітету Верховної Ради з питань оборони, національної безпеки, а також полковника СБУ. Вітаю вас, доброго Романе. Дня. Я не можу не почати з того, що відбувається зараз в Курській області, тому що туди прикутався увага, незважаючи на те, що немає фактично офіційних коментарів з української сторони, і ми можемо розглядати цю ситуацію виключно з тієї інформації, яка поступає від російських джерел, від пабліків Z-воєнкорів, так званих, так? Можете розказати, що відомо вам про цю операцію і чому вона зараз потрібна українським силам оборони і Україні? Ну, тут, мабуть, дуже правильна історія про те, що ми зараз знаємо мало, тому що в нашій історії, ще раз кажу, були приклади, коли ми говорили багато, а досягли там певних успіхів. І стосовно цієї операції, що ми дійсно знаємо мало, але є загальна інформація, те, що наші збройні сили здійснили рейд на територію противника, захопивши там, ну, за останніми даними, там більше 10 населених пунктів, і утримують їх зараз, і зараз їх просування продовжується. Це так в основному. Там приймають участь наші бойові бригади, яким поставили завдання, і тут в першу чергу хотілося віддати, скажімо так, належне і честь тим хлопцям, які зараз виконують ці завдання. Це дуже складне завдання, рейд по факту на територію ворога. Да, в нас до цього були операції маленькі, коли там приймали участь російські добровольчі, ну, російські добровольці. А це, можливо, перше таке, коли Збройні Сили України, попри те, що ми пам'ятаємо, наші партнери навіть забороняли нам стріляти в сторону Росії, а тут головнокомандувач, там, Верховний головнокомандувач прийняли рішення на вторгнення безпосередньо на територію противника. Про що це нам говорить? Ну, тут можна, скажімо так, на декілька розбити важливість операції на декілька пунктів. Ну, по-перше, це говорить про асиметричні дії, про ті, які ми говорили. Якщо зараз діяти симетрично, от там багато експертів, в тому числі, говорять, от я бачу, хтось там писав, а чому ми пішли туди, а не, наприклад, даємо підкріплення там на інші напрямки, де зараз дійсно гаряче. Ну, це і в той же момент кажуть, ми маємо діяти асиметрично. Оце отой приклад асиметричних дій. Ми можемо послати наші війська зараз. А це по факту резерви. Це добре підготовлені резерви. Зараз не буду казати кількість бригад, але там бригади, достатня кількість їх, які от змогли розвити цей успіх. І там не тільки Збройні Сили, там працюють і інші сили оборони, і служби безпеки, і там і інших напрямків, які повністю вкоординовано зараз ведуть наступ на Російську Федерацію. Тому ми говоримо про асиметричні дії. І ще раз повторюсь, якби ми зараз ці війська просто відправили туди, де йдуть тяжкі бої, ну вони по факту там вели б симетричні дії, просто б ми їх стирали і, можливо, б ми затримали, але особливо б мало що змінилося. Тому певна резерви мають йти туди, але асиметричні дії нам дають можливість зараз. От я скажу, що, от ви правильно сказали, 350 квадратних кілометрів ми захопили за один день. Росіяни для цього втратили на тих напрямках, де вони проходять зараз останній час наступ,
ведуть. Вони місяцями намагались і навіть не спромоглися захопити такі території. Там в них були деякі успіхи і поклали просто там десятки тисяч своїх солдат і знищеної техніки. Тому це приклад, ще раз кажу, асиметричних дій, які дозволяють в першу чергу захопити певну територію противника. На перспективу будемо дивитися, як це буде продовжуватися, відтягнути їх війська якраз від тих важливих напрямків. Тому що це ще раз нам показало, що у противника тут немає резервів. Це говорить нам про те, що у противника теж проблеми з їх збройними силами, з їх резервами, і вони всі зараз воюють на таких на активних територіях, це на сході і на півдні нашої держави. Тут в них не було нікого, і це дало нам змогу просунутися. Ну і плюс речі, що ми бачили останнім часом. Ну, останнім часом дискредитація армії і моральний дух падав за відсутності перемог. Чому? Тому що багато людей, які не долучені безпосередньо до ведення бойових дій, вони сприймають наші повзучі відходи, а противник нас переважає, ну, як такі поразки. А я скажу, що маючи ті сили і ресурси, які в нас є, завдаючи їм втрат, навіть якщо ми десь втрачаємо території, це все рівно є, якщо це з військової точки зору дивитись, яких втрат ми завдаємо, то це теж наше досягнення. Але, звичайно, люди прості цього не сприймають, тому що вони дивляться, ага, територію здали, значить програли. І це, ну, з однієї сторони правильно, з іншої сторони, що ті ресурси, які ми маємо, ми завдаємо. Але моральний дух все рівно падає. І в нас останні перемоги – це Харківська, там, Херсонська область, такі, які серйозні. До цього були такі точкові. Але тут ми, за допомогою цих асиметричних дій, за які ми говорили, ми створили ще раз і підняли дух. От подивіться зараз, що там навіть не маючи інформації, в інформаційному полі видно, як український дух підіймається. І це правильно. І ще раз, ми показали Російській Федерації, у нас більше 3000 кілометрів кордону з Російською Федерацією. 1000 десь активних бойових дій. А 2000 – це таких, як кордон Білгородська, Курська. І маючи такі угруповання, ми показали, що ми будемо проводити такі операції, і це їх буде вимагати від них тримати резерви не на Східному фронті, не на Південному фронті, а саме десь на цих напрямках, і не застосовувати їх для ведення активних дій. І це дуже важливий напрямок. Я вважаю, що ми подивимося, як це все, як ця операція закінчиться. Я вважаю, що це вже успіх, що ми так відпрацювали і зараз працюємо, але, можливо, будуть інші напрямки в найближчий час. З того, що ви посміхаєтеся, я думаю, що вони, напевно, будуть. Дивіться, ви згадали абсолютно праві, що це не перший рейд на територію Росії, і також згадали про те, що раніше це відбувалося силами так званої РДК. Так? Цього разу абсолютно праві беруть участь Збройні Сили України. При тому всьому всі очікували якоїсь бурхливу реакцію з Білого Дому на цю операцію, на проведення цієї операції. Вона виявилася доволі стриманою. Тобто сьогодні була заява вранці стосовно того, що, в принципі, Курська область там дислокуються Збройні Сили Росії, і вони атакують Україну, тому у України є право знищувати їх і уражати, і це все працює на суверенітет. Як ви думаєте, чому так сильно змінилося, в тому числі, ставлення наших партнерів до проведення таких операцій? Я не знаю, чи були попереджені наші партнери про проведення цієї операції. Ну, з тієї заяви свідчить, що, напевно, все ж таки ні. Да. І дивіться, тут я вважаю, що отакі рішення, коли приймає наше командування, це, скажімо так, це про суб'єктність. Це про те, що, як свого часу Ізраїль заявляв, ми досить поважно відносимось до порад наших партнерів, там, тих чи інших, але, як незалежна держава, рішення приймаємо самі в інтересах національної безпеки своєї країни. Я вважаю, що тут можна дзеркалити просто на нас. І коли ми вже це робимо, це дуже показовий такий крок нашим партнерам, що ми все робимо для забезпечення безпеки в власних інтересах. Звичайно, вони мають розуміти нашу рішучість стосовно цього, що ми будемо робити все для того, щоб захищати нашу країну. І в тому числі і атакувати Росію там, де ми можемо. Ще раз, якщо ми можемо тут атакувати, ми маємо тут атакувати. І це факт. Я не знаю, чому ми раніше цього не зробили. Я думаю, історія покаже, багато експертів говорили і військових про це. Але те, що зараз це показово вийшло і зараз операція продовжується, і вона позитивно на даний момент впливає на ведення бойових дій, і це факт. Далі будемо дивитися. Яка може бути кінцева мета? Це може бути Курська АЕС, яка
ця мета вже обговорюється, в тому числі в інформаційному українському просторі? Чи ви не будете робити таких прогнозів поки що? Ну, прогнози взагалі, тут, щоб чітко все говорити про мету, треба знати повністю плани операції. Просто я як військовий, я знаю, що плани, вони ставляться там найближчі плани, посередні і найбільші. Я думаю, що все залежить від багатьох факторів. Так, від того, які в тебе є резерви. Я давно казав, що резерви – це те, чим ти воюєш. Можна прорвати фронт, і на цьому в тебе війська закінчились. І постійно, щоб проводити серйозні операції, ти маєш кидати резерви, резерви. Це і відповідь на питання, коли там деякі там люди, які називають себе експертами, говорять там, а навіщо ми формуємо нові бригади і не поповнюємо старі? Це теж можна окремо розказати історію, але ми маємо розуміти, що тут, я думаю, завдання стоять і далі, Курська, але все буде питання в тому, наскільки ми зможемо це зробити, наскільки ворог дасть нам це зробити, тому що там стан на зараз, я знаю ситуацію, що ворог підтягує війська, і вони вже, скажімо, починають у них їх ланцети літати, артилерія, каби застосовувати, то все далі, далі складніше і складніше просуватись. Але цей ред, правильно можна сказати, що став для них певною несподіванкою. Тобто, ну, фактично... Абсолютно несподіванку про те, що там їх воєнкори іноді кричать про те, що там вони бачили, як було накопичення військ і все, але ми бачимо наслідки, скільки полонених в Російській Федерації. Практично при переході кордону, те, що ми бачимо, там не було такого великого спротиву. Те, що там стоять строковики на кордоні, то це говорить про те, що... Чого досягло наше командування – це раптовості. А на війні це один із основних факторів, якого потрібно досягати і якого майже неможливо досягнути в сучасній війні. От майже неможливо. Чому? Тому що от будь-яку береш літературу, ще починаючи від Сунзи, закінчуючи там сучасними теоретиками війни, там все, весь час говорять про те, що от потрібно досягнути раптовості. Але, ще раз повторюю, в сучасній війні, через технічні засоби, просто через агентуру, так, через всі інші, цього практично зробити неможливо. Ну і там ми бачили, як і наш контрнаступ готувався до цього. Там практично всі знали, і одне місце бачили, де він найбільш вірогідний, де він буде найбільш успішним, якщо буде успіх в ньому, то ну, там противник побудував найкращу оборону. Тому тут питання в тому, що ми бачимо, що якраз це майстерність нашого командування, те, що вони зробили, це вони досягли раптовість, фактор раптовості у такій війні. Ну, це, я думаю, окремо буде викладатись в військових вишах. Ви вже сказали, що воно позитивно позначилося на фронті. Мені цікаво від вас почути, що відбувається зараз на тих напрямках, до яких була прикута увага останнім часом, до початку Курської операції. Маю на увазі Покровськ, Торецьк. Ми знаємо, що там росіяни сунули минулого тижня, і в Торецьку були вже ДРГ, і Покровськ поблизу були ДРГ. Тобто, що зараз відбувається у цих гарячих точках? Ну, коли я кажу про те, що вона позитивно складається, то, мабуть, позитивно те, що, по-перше, ми розраховуємо, і командування, впевнено, розраховує, ми, як люди військові долучені, про те, що наслідки вони зараз будуть тільки відчутні. Тому що в Росії те, що ми бачимо, особливих резервів великих немає для того, щоб нас там зупиняти. Їм доведеться десь брати ці резерви. Це означає, або їм доведеться ці резерви знімати з поля бою, що навряд чи вони будуть робити, або ті резерви, які вони планували застосувати для подальших проривів на тому ж Торецькому, Покровському напрямку, їх доведеться застосовувати тут для забезпечення кордону, або для інших напрямків, де, можливо, можуть бути іще прориви. Це як тактика, яка безпосередньо буде спрямована безпосередньо, ну, на оці дії. Тому зараз, на даний момент, немає ще інформації про те, що там все, противник перекинув резерви, різко зняв, і все, і у нас там стало краще. Там ситуація напружена, противник продовжує тиснути, але ще раз, противник не знає, от коли ми зараз говоримо, противник буде продовжувати наступ або зупиниться, тому що ніхто не знає, що відбувається там, чим це закінчиться, які в нас резерви, як ми будемо продовжувати, і противник зараз намагається якось реагувати за допомогою, ще раз повторюсь, там технічних засобів, в тому числі авіації, і шукає резерви для того, щоб перекинути на цей напрямок. Де він їх буде брати? Ну, подивимось. Стосовно цих напрямків, то вони ще є гарячими.
Ну, в «Низькій правді» сьогодні вийшло інтерв'ю з Михайлом Самусем, військовим експертом, де він сказав, що, в принципі, і у нас, і у росіян є часу до листопада для того, щоб здобути якісь оперативні успіхи. Ви з цією оцінкою погоджуєтеся? Ще раз кажу, ніхто не знає, скільки в нас є часу. От робити якісь на цій війні предсказання я б не став. Вже багато людей робило, багато військових експертів, багато посадових осіб. І що ми бачимо? Війна як йшла, так вона і йде. І майже нічого з цього не, скажімо, не збулося. Да? Тому що хтось думає, хтось на щось розраховує, але війна вносить свої корективи, життя вносить свої корективи. Тут залежить від багатьох факторів. Починаючи від мобілізації, закінчуючи питаннями, як на тому чи іншому відстоїть якийсь батальйон, вже мобілізований, вже навчений, чи він піде, чи він втіче, чи він буде до кінця битись, як буде справа, дадуть нам снаряди. От ми багато могли прогнозувати, але от коли мені лягає на стіл матеріально-технічна допомога, там відкриваєш до січня місяця, а там 9 снарядів або там 5 снарядів на Петріот. І ти дивишся і думаєш, що з ними робити. Або там я не знаю, там 6 на 6, там 6 на Хаймарс цих упаковок по 6 штук. І що з ними робити? Ти розумієш, коли ти дзвониш командуючу, кажеш, тут град стоїть, треба Хаймарсом. Він каже мені, Роман Васильович, у мене одна ракета осталась, і я жду, що, можливо, буде щось серйозніше. Це було на Херсонському напрямку. І ти розумієш, коли людина керує угрупованням там десятки тисяч людей, а в нього одна ракета «Хаймарс», інша артилерія, ну про яку війну тут можна говорити, про які прогнози. Коли зараз, уже з того моменту, коли була проголосована допомога, да, ти відкриваєш і дивишся, що ну, порівняно з тим, що було, дійсно набагато більше йде. Але ще раз, ми воюємо з великою країною, перебуваючи самі, в умовах обмеженого ресурсу. Навіть те, що нам дають, ну я так по своїм оцінкам, по оцінкам з тими людьми, з ким я спілкуюсь, це 50% від потреби того, що нам потрібно для того, щоб стримувати Російську Федерацію. Я вже не кажу, які ресурси потрібні для того, щоб конкретно стримати, нанести їй удар і потім почати наступати. Тому тут ще раз, всі коли говорять, що ми відходимо, що в нас там, скажімо, це не перемоги, та повірте, ті втрати, які ми наносимо Російській Федерації, це досягнення. Ну, але ось наступальні можливості Росія до якого моменту, як ви думаєте, може зберегти? Тому що Росія продовжує свій наступ, умовно кажучи, коли він може захлинутися, зважаючи на цю ситуацію, яка є зараз на фронті. Це буде залежати від того, на які в нас ресурси будуть. Ви ж розумієте, що нам дають ресурси кожного місяця, там кожного тижня нам приходять якісь ресурси. Ну от якщо нам перестануть давати ці ресурси, ми зараз ну, на великий відсоток залежимо в більшості від наших партнерів, від боєприпасів, тому що є озброєння, їх і все. Ми там певну кількість свою виробляємо, але цього не досить достатньо. Там є, зараз не буду розповідати ні про порохи, ні про вибухівку, ні про підривачі. Ми залежимо від наших партнерів. І все залежить від того, скільки вони нам будуть давати. Як вони будуть нам давати достатньої кількості, хоча б ці 50%, ми будемо збивати їх наступальний потенціал поступово. Наскільки цього вистачить, важко сказати, буде залежати від того, якої інтенсивності бойові дії будуть іти. Стосовно того, листопад чи не листопад, ну всі просто кажуть листопад, тому що всі ждуть виборів у США. І ніхто не знає, як це повернеться для нас. Можливо, все-таки продовжиться. Можливо, там дійсно будуть намагатися нас стримати і посадити за стіл перемовин. Ніхто цього зараз не знає. Цього не знає Путін, цього не знає Зеленський, цього не знає там навіть ті кандидати, які зараз збираються балотуватись в Сполучених Штатах. Вони не знають. Перше, вони не знають, виграють вони чи не виграють. А по-друге, вони не знають, як зможе реалізуватись їх рішення, як на це відреагує Китай, як на це відреагує Путін сам. Тому, можливо, в них є якісь прогнози, але ще раз, хто вам каже, що там в листопаді все закінчиться, це просто домисл. Тактична мета росіян – це Донбас, ну, тобто кордони Донецької області до кінця 2024 року. Я правильно розумію? Ну, я б не сказав, бо це тактично, якщо вони так думають, то це вже така оперативна мета, але я думаю, для них в тих умовах, в яких вони зараз знаходяться, це може бути для них і остаточна стратегічна мета, тому що ну, дійсно вони просуваються досить повільно і зазнають великих втрат.
Тому із тих всіх завдань, які вони собі ставили на початку вторгнення, вони, у них залишилось в даний момент на реалізацію, це Донецька, Луганська область, в кордонах для того, щоб можна було щось продати і в себе всередині, і всім показати, що це було наше основне завдання. І також цей сухопутний коридор вони хочуть зберегти в Крим, тому що для них це важливо. І моя точка зору, що наступна історія – це Південь України. Вони однозначно будуть намагатися, я не знаю, чи це буде зараз, чи це буде там після листопада, коли нас там будуть до чогось змушувати, або ще пізніше вони однозначно будуть Миколаївська, Одеська область. Для них це стратегічний напрямок, це Чорне море. Вони розуміють, що і життєздатність нашої країни від цього залежить, і залежність нас від них також залежить від того, у кого південь. Ну і взагалі вони вважають історичними ці землі, тому вихід в Європу, то там багато нюансів, за які вони хочуть триматися. Тому вони в своїх і пропагандистських роліках Одесу часто із Миколаєвом згадують. Тому я вважаю, що для них це також стратегічне питання, це от вихід до Придністров'я через Одесу. Це в перспективі якого часового проміжку? Рік? Дивіться, тут цього не скажеш. Це може бути як і через рік, так і через 10 років. Ми ж не знаємо, як зараз закінчиться війна. Вона закінчиться через певний проміжок, коли ми будемо наносити їм втрати, їм буде дуже боляче, і вони скажуть, ай, давайте миритися, бо ми не можемо далі вести бойові дії, бо нас задавили санкції, у нас багато загинуло, ми втратили свій весь військовий потенціал. Це одна історія. Коли прийшов хтось третій, ми при своїх інтересах зі зброєю, вони зі своїх інтересів при зброї ще можуть вести бойові дії, і прийшов хтось третій, каже, давай ми вас помиримо, як правило, такий мир, він досить довго не триває. Це просто хтось набирає собі сили і потім добиває свої стратегічні цілі. Да, може бути там третій варіант, який, звичайно, для нас найгірший. Це все-таки вони без миру, вони там продавлюють нас і все-таки змушують нас йти на якісь поступки. Цього навіть уявляти не хочу. Тому наше завдання, коли ми зараз говоримо там і багато, там ми бачимо в інфополі, починається ситуація говорити про перемир'я або про якісь там питання залагодження конфлікту, як вони називають, або перемовини. Ми маємо зрозуміти одне, що Росія зараз в тому положенні, коли вона не піде на перемовини на наших умовах або на чиїсь умовах. Вона зараз має тактичну ініціативу, вона зараз має більший ресурс, вона зараз бачить, що там вибори, вона зараз намагається там маніпулювати деякими політичними елітами, і вона буде робити все для того, щоб в цих перемовинах ми програли. Або просто взяти для себе час, для того, щоб швидко відновитись і досягнути своїх стратегічних цілей. Якщо з Росією і розмовляти, то тільки тоді, коли буде ініціатива за нами, вони понесуть великі втрати, вони будуть задавлені санкціями. І я думаю, що наше політичне керівництво має це розуміти. Зараз ті ситуації, які є, розмовляти з Росією – це йти на поступки і переносити війну на трошки далі, але вже з іншими наслідками. Ми говоримо тут про ресурси, тобто ви вважаєте, що станом на зараз у Росії все ще є ресурс вести цю війну якийсь тривалий час. Тобто вони переблаштувалися, в них є перебудована економіка на військові рейки, виробництво, тобто, ну, мовно кажучи, вони зазнають втрат, але можуть швидко відновлюватися. Чи я помиляюся? Так, в Росії ще є ресурси в самій Росії і є ресурси в її сателітів, в її союзників, тому що північні... Якщо вони віддають ППО, умовно кажучи, Ірану, який готується до війни, це теж про щось говорить. Тобто да, в них Північна є Корея, можливість це робити. Іран, ми ж бачимо, що вони допомагають і снарядами, і ракетами, да, і шахеди ж перші звідти були, і потім перелаштували виробництво. Тому в них серйозні союзники, які можуть допомагати їм вести, скажімо так, довгі ще бойові дії. Сильні, слабкі сторони наші, росіян. Давайте поговоримо про це. Тобто, як зараз, чим зараз кращі росіяни за нас? Ну, вони швидко, за рахунок свого тоталітарного режиму, вони швидко перелаштували економіку,
на військові рейки. Вони почали виготовляти багато боєприпасів. Вони так ресурси мали досить серйозні. Плюс вони мають весь спектр, в принципі, закритий цикл виробництва майже всього, там, ну, снарядів, в першу чергу, від спеціальної хімії, порох, вибухові речовини, там, якісь спеціальні суміші до, скажімо так, ракет, да, які там, деякі частини, звичайно, вони завозять до сих пір, не дивлячись на санкції, завозять і від наших партнерів в тому числі. Тому їх сама сильна сторона у цій вертикалі, яка в них є. Плюс ми бачимо, що вони переналаштувались на сучасну мобілізацію. Вони, намагаючись не тригерити суспільство, провели одну мобілізацію, а зараз за рахунок серйозних вливань коштів в саме мобілізаційний процес, в рекрутинг, скажімо так, вони платять серйозні кошти за те, що людина підписує контракт. І цим самим не тригерять суспільство, вони можуть собі це дозволити через велике населення, яке в них є. Вони стараються набирати людей, які вже мають військовий досвід, і це на це йде менше підготовки, і в них немає оцієї історії, яка в нас всередині, про буси і про все. Оце, от у них ця мотивація працює. Зараз це важливо в 21 столітті, ця війна показала, що от мотивувати людей йти, воно дуже важливо. А у нас трошки навпаки. У нас історія про те, що в нас немає такої мотивації, в нас всі йдуть на однакових, скажімо, началах. І навіть от, тут потрібно багато інноваційних форм було внести, в тому числі на законодавчому рівні. От, наприклад, мною був поданий законопроект, там 11.012, про мотивацію. Ми можемо говорити багато, є кошти, нема коштів, але коли ми говоримо про якісну мобілізацію, от зараз важливо мати якісну мобілізацію, це про особовий склад, який піде, коли ти будеш їм щось пропонувати. Коли ми говоримо про росіян, які йдуть і там декілька там, до 10, а іноді більше тисяч доларів вони отримують за контракт, то у нас, у контрактників, у них є, коли ти приходиш, тобі дають підйомні, там 25 тисяч гривень підйомні. І в нас є декілька видів контрактів. Це контракт на 3 роки, на 5 років і до кінця особливого періоду. Це контракт от, для того, щоб люди, які йдуть в армію, вони себе не... Ну, хтось не хоче бути військовим, але він хоче бути контрактником, не хоче бути мобілізованим. От він підписує контракт на хтось на 3, хтось на 5, а він до кінця особливого періоду. Тобто, коли закінчиться війна, він не хоче залишатися, він каже, все, честь маю, я пішов додому. Це ж мотивація для того, щоб люди йшли на контракт. А в нас, виходить, ми... гроші тим, хто на 3 роки йде, виплачуємо підйомні, тим, хто на 5 виплачуємо, а тим, хто йде до кінця особливого періоду, не виплачуємо. Яка тут мотивація? Нема ніякої мотивації. Коли ти говориш, ну, так от прописано, так от Міністерство оборони визначило. Це ж неправильно. Ну, і, звичайно, не можу не спитати про засоби ураження. Я маю на увазі, ну, дуже часто від військових чути про ланцети. Зала якась протидія з нашого боку цьому з'явилася чи ні? З'явилась. Уже останнім часом, і вже можна говорити, є багато відео, коли наші оператори, це ж знову, коли ми говоримо про технологічну війну, в яку можуть, ну, вибачте, грати тільки окремі категорії людей, не всі можуть, особливо молодь, яка сучасна, яку ми там часто, там, скажімо, від 18 до 25 років не призиваємо, але це якраз той кістяк, який от найбільш підготовлений для цієї історії. І використовуючи певні засоби, не буду казати, які знаходимо ці орлани, якими переважає зараз Російська Федерація, зали, суперками, і за допомогою FPV наносяться враження. І останнім часом цих екіпажів все більше і більше, і росіяни вже бояться навіть літати. Ми навіть і не дивимося на радарах, коли летить до нас орлан, і піднімається FPV там на кілометр, він розвертається і летить назад, тому що видно, що в них теж є радари, які бачать, що їх уже тут чекають. І це теж наслідки. Також, коли там літаємо навіть на наші бійці на бомберах і жалуються на те, що на 15 кілометрів там техніку противник всю позабирав і вважають це там якимось недоліком. А їм пояснюю я з іншої сторони. Це ви зробили так, що ця сіра зона розширилася там далі, чим 15 кілометрів. Противник боїться просто ближче
підходити. Це також досягнення наших бійців і оцієї сучасної війни, яку, ще раз кажу, от потрібно більше завлікати молодь. Оцю 18 до 25, ну, не мобілізувати, зараз не можна їх мобілізувати, а просто робити от, навіть ці річні контракти. Це те, про що ми з вами там хвилину назад говорили, от, робиш їм контракт річний, і навіть в моєму законопроєкті, той, який був, там було так, якщо ти солдат, ти приходиш, підписуєш контракт, тобі держава виплачує в еквіваленті $3000, якщо ти сержант – 4, офіцер – 5. Ти прийшов, підписав на рік, і ти, перший твій контракт, ти працюєш. Ця мотивація має працювати, і вона дає можливість завлікати людей саме оцих молодих. Угу. В чому зараз ми переважаємо росіян? Ну, зараз, в даний час, ті раптовості, яка у нас була. Да, зараз сказати складно, що... Ну, бомбери – це фактор геймченджер на війні. Тому що багато... Ви маєте на увазі саме в дронах, в чому ми переважаємо? Ну, так. Наприклад. Ну, дивіться, якщо ми говоримо бомбери саме, то ми в них точно переважаємо, бо противник практично не має таких засобів, хоча вони дуже ефективні. Противник не пішов по цьому напрямку, він зупинився на своїх залах, ланцети і працює ними. А як думаєте, чому? Не знаю, тому що, можливо, вони для них складні в виробництві, або вони вважають, що взагалі там вони не потрібні, тому що вони там, ну, вузько направлені. Наприклад, якщо ми працюємо на Херсонському напрямку, там FPV працюють, там багато лісів. Ну, практично FPV в лісах складно працювати. Бомбери відпрацьовують на 100%, там вражаючи в місяць там по сотні одиниць техніки противника, і це факт. Противника їх мало, але в нас поки що вони досить ефективно себе показують. Ну і на початку війни, звісно, всі казали про моральний дух, про піднесення, про мотивацію високу українців, яка була перевагою. Але зараз, вже на третій рік війни, ну, до цього питання все ще більше уваги. І ви абсолютно праві щодо мобілізації, яка викликає неоднозначне ставлення у суспільстві. Закон, який дуже довго розглядався, приймався, ухвалювався. Я хотіла б, напевно, ну там, по-перше, вже кілька місяців він працює, ви бачите результат на полі бою. Тобто закон, який прийняли про мобілізацію, він покращив ситуацію з мотивацією людей і з кількістю поповнення особового складу, чи ні? Ну, з мотивацією не знаю. Там не було нічого практично про мотивацію. Ті речі, які були, вони погано працюють. Там було, я подавав завраження техніки, вони оттуда. Вони взяли з мого закону, там повибирали деякі речі, туди поставили, вони слабо працюють, тому що до цього треба підходити кардинально. Але якщо говорячи в цілому про закон, да, він покращує мобілізацію. У нас був провал мобілізації, починаючи з літа 23-го року. Там менше. Ну, коли провалився контрнаступ і люди... Дивилися на цифри, угу. Да, які ті є. Ми тоді провели контрнаступ, там були ці заміни воєнкомів, там поки вони ввійшли нові воєнкоми в курс справи. І оця у нас пішло-пішло, просідало. І я скажу, що в грудні місяці, коли ми сиділи і нам доповідали, це були цифри там менше 10 тисяч взагалі людей. Там, я не буду казати точно, але... При тій потребі, яка в нас була, при тому, які ми несли там санітарні втрати там, і все таке, це, ну, здавалося, що це фініш. Потім там різними методами почали піднімати. Коли закон був прийнятий, там відразу такий був скачок, що ми набрали там в травні місяці, я вже про це говорив, більше, ніж там за останні декілька місяців. І зараз, в принципі, цей темп утримується. І там люди йдуть, люди набираються, тому що в цьому законі багато речей, які були, які, скажімо так, зменшили умови для тих, хто хотів ухилятись, да? Тому вони, ну, їх почали забирати. Багато речей, які, звичайно, десь там перегиби на містах тих самих ТЦК. По-перше, те, що ми говорили, потрібно звертати увагу на якість особового складу. Як би ми не говорили, а часто у нас буває таке, що ТЦК мобілізує кого? За паличками, от тобі сказали, там 10 тебе має бути в день. Ну, я до прикладу говорю, там 100-200. Ти отак от пішов, там
наловив і відправив їх в начальний центр. Той наркоман, той хворий якийсь, той то проблеми. Той. І ці люди приходять в навчальний центр, а потім приїжджають, ми покупці називаємо, з військових частин, і просто їх не беруть. І вони знаходяться в цих навчальних... вони більше заважають. І вони знаходяться, ну, як правило, зараз перестали брати, тому що він каже, ну попробуй з ним воювати йти. І вони сидять в цих навчальних центрах, отримують заробітну платню, а звільнити їх не можна. Я знаю там деяких людей, яких там мої знайомі ще там, яких я знав, їх там попризивали. Я не знаю, як їх можна було призвати. Вони взагалі дуже складно у них там з здоров'ям, але вони були призвані. І зараз їх вони там лежать в больничці вже там декілька місяців, і все. І думаєш, навіщо їх? Тому оце питання проблемне, що іноді женучись за показниками. Люди набирають неякісний особовий склад. А потім у нас наче армія збільшується, а якості особового складу немає. І це проблема. Далі проблема, що ми зараз набрали людей, починаючи з травня, всі вони законом визначені, вони всі знаходяться там 40 днів, вони проходять первинну військову підготовку, а потім фахову. Десь 3 місяці ці люди навчаються. І вони попадають уже в військові частини. Часто задають питання... люди, те, що ми вже сьогодні обговорювали, а от приходять особовий склад, нам на передню лінію не дають, десь формують нові бригади, навіщо це робиться, де ці люди. То я тут теж деякі експерти розганяють ці історії, які вважають себе експертами. Я тут хочу звернути до всіх, ми маємо аналізувати ситуацію в цілому. От, наприклад, ці бригади, які зараз виконують завдання на Курському напрямку, всі вони комплектувались і готувались там для виконання завдань. Далі, воюють в основному резерви. От є ті, хто є на полі бою, це одна історія, а для того, щоб продовжувати бойові дії, потрібні резерви. Для цього і формуються іноді нові бригади, не іноді, а часто. Я вже говорив про те, що нормальна армія, вона має мати 3 комплекти бригад. Це один комплект бригади, це які стоять по лінії фронту, тримають оборону. Одні – це які відновлюються, а відновлення – це вивід тебе повністю з лінії фронту, повністю поновлення тебе особовим складом, технікою, проходження навчання, початку первинної підготовки, злагодження на рівні відділень, взводів, рот. Там ціла система, яка має тебе потім бригаду в повному обсязі повернути, яка спроможна виконувати бойові завдання. Це друге – ті, хто відновлюється. І третє – це ті, хто в резерві, які можуть виконувати бойові завдання. От в нас зараз немає змоги одночасно з тим темпом, навіть якщо він піднявся, темп мобілізації, але він все рівно не є достатнім для того, щоб створити, поповнити старі, створити резерви і відновлювати. Командування робить те, що вона може з тим особовим складом, який. Я просто наведу приклад, от я вже говорив, от 79-та бригада десантна, в якій я колись служив, от вона зайшла в зону бойових дій і ще до повномасштабного вторгнення. Вони стояли на Луганському напрямку, і от з того моменту, коли почалось повномасштабне, вони потім на Мар'янку, зараз на іншому напрямку, вони ще жодного разу не виводились з зони бойових дій. От вони вже 3 роки, якщо там все порахувати, вони б'ються. І от у нас є варіант наступний – давати їм потрохи людей туди, як деякі експерти кажуть, от давайте будемо потрохи. І так вони будуть ще битися рік, два, три. Там в один батальйон підкинули 20 людей, в другий – 30, 40. Люди вже один одного не знають. Бойового злагодження ніхто не проходив. Там різні батальйони вже не знають один одного. Це просто, от, як кажуть, в топку кидаєш, і воно от працює. А правильний шлях – це коли в повному обсязі заходить нова створена бригада або якась інша, міняє 79-ку, 79-та виходить з тим, що в неї залишилося особовим складом, відновлюється, поповнюється особовий склад, і через там 3-4 місяці вона готова знову виконувати бойове завдання. Але я дуже мало таких прикладів знаю. Тому що в нас не вистачає з тими бригадами, які були відправлені на відновлення, їх дуже швидко потім забирали. Тому що, ще раз, нема в нас тих 3 комплектів бригад, через там, може, відсутність зброї, але великої зброї там, да? І через відсутність достатньої кількості мобілізації. Як би ми не говорили, але в нас зараз там мільйона армія в великій країні, і недостатньо, що ми зараз воюємо 1 мільйоном особового складу проти такої великої країни, як Російська Федерація. Ми маємо це розуміти. Армія має бути більше. Тоді можна буде і ротації. Всі ж кажуть, давайте робити багато ротацій. Але це в тому числі і гроші. І абсолютно очевидно, що треба шукати... А це вже гроші? Це питання до влади.
І не тільки про знаходження цих коштів. Потрібно чесно говорити з людьми, є у нас ці кошти, можемо ми далі платити, не можемо. Може, ми можемо платити тільки мотивацію, можемо ми платити. Це питання, кошти, які у нас має бути на першому місці, це воїни, патріотизм і захист держави. А оці всі питання забезпечення воїнів, вони мають комунікуватись з людьми. А якщо завтра у нас взагалі не буде коштів, що ми розійдемося по домам? Нам треба, щоб просто вийшов Верховний. Тож Верховний – це той, хто мобілізує націю. І нація в нас мобілізована не за кошти, не за зарплати, які хлопці сидять, хоча вони дуже важливі. І це правильно йому робити так, щоб ці зарплати не зменшувались. Але він має вийти, наприклад, якщо буде про сказати, ну дивіться, завтра країна не зможе вам платити 100 тисяч. Що, ви розійдетесь? Ні. Я сподіваюся, що цього не станеться, але це така має бути чесна комунікація з бійцями. Я сумніваюся, що всі завтра розійдуться по домам, якщо таке буде. Але в нас завтра ми бачимо проблема, там кажуть, що хтось каже 500, там мій колега Ярослав Жиня каже 600 мільярдів. Не вистачає. Зараз намагаються там підвищити податки для того, щоб це було. Да, маємо платити, але ну, не створюйте умови для того, щоб так здавалося людям, що якщо завтра не заплатять, хлопці розійдуться по домам. Ну, я думаю, що такого не буде. Але вони мають знати чесно наперед, що нас очікує. Ще одне питання, це проблема, яку постійно чуєш від різних комбриїв, це вік бійців, тому що особливо штурмові бригади, ну, коли вік 40+, це ну, насправді погано позначається на показниках, і люди 40+ в Україні, на жаль, вже вважаються старими, і велика кількість бригад зараз виступає за зменшення мобілізаційного віку там, до 20 років, можливо, до 18 років. Як ви, як депутат, до цього ставитеся? Як депутат чи як військовий? Як депутат військовий? Давайте як депутат. Так, ну, я думаю, в мене одна як депутат, як військовий. У мене ще депутат, що військовий. У мене на першому місці це національні інтереси. І як військовий, як їх підтримую, і як депутат у Верховній Раді. Дивіться, у нас дійсно є проблема того, що категорія людей, яка зараз призивається в армію, вона досить вікова. А я вже казав, ми всі говоримо про технологічну війну, яку маємо виграти, але той контингент, який її справді може виграти, ми кажемо, що там діти, яких не ну там часто я з трибуни ну, чую там, наші дітки, да, там і всі ці питання. Ну, я сам в армії 17 років. Я скажу так, що ми не говоримо про 18, але я вважаю, що у нас має бути призивний вік, це моя точка зору, від 20 років до 50. Оце має бути у нас призивник. Всі, що далі, це за власним бажанням, але не в бойові підрозділи. Оце 20-50. Це факт, тому що якщо ми хочемо нормально забезпечувати бойові частини, щоб люди йшли здорові і могли виконувати бойові завдання, то от має бути 20-50. Це правда, що західні партнери також наголошують на тому, що мобілізаційний вік треба знижувати? Тобто, з того, що я чую від західних аналітиків, вони кажуть, ми готові вам надавати зброю. Мені не говорили про це західні партнери, але я навіть спілкуючись з деякими там і журналістами західними, які спілкуються там, вони мені задавали питання про те, а як ви там, у вас проблеми на фронті, ви там воюєте, у вас проблеми з мобілізацією, а у вас оця категорія найбільш активна, не призивається. Задавали ці питання. Тому я кажу, це моя точка зору, вона давно в мене. Ви згадали рекрутинг, контракти, мотивацію служити в російській армії та воювати проти України для росіян. Ну, у нас теж розвивається рекрутинг, є кілька бригад, які є успішними в цьому напрямку. Водночас держава також пішла в рекрутинг. І, якщо чесно, останнім часом я чую від різних рекрутів дуже неприємні історії про те, як вони хотіли мобілізуватися конкретно, наприклад, бригаду, обрали її, вони хотіли, наприклад, стати пілотом БПЛА, тому що були відеооператором. Всі хочуть стати. Ну так, наприклад. Мало хто хоче стати штурмовиком. Але навіть, незважаючи на те, що це був добровільний вчинок, людину мобілізували у десантно-штурмову бригаду. Це честь. Я розумію, так, але там, умовно кажучи, наскільки ми такими кроками також знищуємо рекрутинг і бажання людей мобілізуватися добровільно, іти обирати підрозділ і професію, в якій вони служать, замість того, щоб ну, там, мобілізувати людину насильно, фактично, проти її волі в десантно-штурмові війська. Це конкретний кейс одного з наших колег. Рекрутинг
Ми бачимо декілька днів тому, тиждень якраз, і Генеральний штаб виклав на своїй сторінці, що вони зараз дали змогу командирам частин самим без ТЦК якраз призивати оцю категорію, про яку ви кажете. Так, да, ця проблема була, от, що ви кажете, я згоден, цю проблему потрібно було контролювати безпосередньо Генеральному штабу, так як тим, кому підпорядковуються військкомати. І це як виглядало як такий обман, коли люди хотіли йти на, там, на певні посади, а їх потім або брали, а потім переводили, або напряму, скажімо так, військкомати їх відправляли в інші. Це знову питання про ТЦК, про те, яким потрібно просто закрити. От ти прийшов в ТЦК, кажеш, я хочу, ну, третю штурмову, от оформіть мене вони, а в них наряд на 79-ту аеромобільну. Ну, і їм нічого не скажуть за третю штурму, тому що в них в наряді і нема, а людина приписана саме тут. Тому людину відправляють туди і в цю бригаду для того, щоб знову ж таки ТЦК собі там якось показало виконання плану. Ну, це також знижує мотивацію людей йти добровільно мобілізуватися. Так, але ж дивіться, тут питання в другому, в іншому. Зараз будуть набирати на вакантні посади бригади. І я скажу, що якраз люди, тут треба ще відрізняти багато людей, які хочуть піти на контракти. Я таки знаю, там до мене навіть зверталися, можна ми підемо десь таку якусь на базу зберігання озброєння, дайте мені відношення, і я буду там служити. Це також може бути механізмом для того, щоб десь там тебе загубили. Збройні сили це зрозуміли. Що вони зробили? Вони зробили перелік частин, в які можна йти на контракти. І це всі бойові частини. В принципі, ти можеш прийти, кажеш, я хочу на контракт. Вони дають тобі список частин. 79-та, 82-та, 80-та, там, ну, всі бойові, там, 28-та. От вибирай, де ти хочеш служити. І це, в принципі, таке рішення, вже люди вибирають, в якій частині, потім можуть піти до командира частини, командир частини їм дає відношення, от мені там потрібен водій бензовоза. Все він бере, і він з цим їде в навчальний центр. Інша проблема, про яку я хотіла поговорити, якщо говорити про, наприклад, моральний дух всередині Збройних сил України, це, безумовно, те, що називають не конфліктом поколінь, так, але, ну, можливо, і конфліктом певним. Так. Буквально два тижні тому було відсторонено Кобриги Шкулова, так, і це була резонансна подія в медіа, тому що бригада виступила проти відсторонення, бригада заступилася, так, за свого керівника. І це такий перший публічний виступ був фактично з боку бійців. Все ж таки людину перевели на іншу посаду, хоча особовий склад до останнього займав позицію, що не можна цього робити і так далі. Ми хочемо, щоб він керував нами. І я знаю, що це впливає в тому числі на моральний стан солдатів і на те, що як вони бачать взагалі наступні свої події. Як ви можете про це прокоментувати, конкретний кейс з паном Шкуловим? Та я б не хотів би коментувати конкретний кейс. Я би хотів би сказати, що армія – це, скажімо так, організм, в якому виконання наказу, воно дуже важливе. Я зараз не кажу про злочинні накази, а про виконання наказів. Якщо якщо ти хочеш досягти успіху, накази мають виконуватись. Тому, звичайно, є хороші командири. Цей командир, про кого ви кажете, там дійсно хороший командир, показав себе в боях. В той же час ця бригада, про яку ви кажете, зараз достойно виконує завдання там, де ми з вами говорили в самому початку. І досить, ну, я так розумію, що позиція Шкулова була якраз таки в тому, що він був проти того, щоб ця бригада виконувала ці задачі. Я правильно розумію? Ну, дивіться, знову ж таки, не хочу це обговорювати. Знаю багато з цього приводу, і як це все починалось, як це продовжувалось, і як зараз там виконуються завдання і де ми зараз всі захватом на це дивимось. Хочу сказати, що я б не говорив би це про конфлікт поколінь. Я би говорив би про те, що в армії важливий, от часто кажуть, там старі генерали, молоді генерали або молоді полковники мають прийти замість старих генералів. В армії якраз вік мало відіграє роль.
в армії. Ми якраз тільки що казали, що їх важливе, але ну, не з точки зору армійської ієрархії, розумію. Так? От, я по ієрархію безпосередньо говорю, що вік, саме досвід має. Ти можеш бути, там, тобі може бути там, 30 років, ти можеш бути з великим досвідом. Наш багато генералів, які є молодими і показали себе досить уже серйозними воєначальниками, і зараз вони ростуть. Ну, дивіться, я скажу так, що у нас говорили, коли я ще служив в армії, у нас говорили так, ми зараз вже відходимо від тої історії, яку ви кажете, просто от про покоління ви спитали, у нас говорять про те, що не завжди хороший взводний буде хорошим ротним. І іноді такий поганенький взводний може стати хорошим ротним. Тому що це і різні посади. Взводник, командир взводу, це від тебе вимагає бігати, стріляти, ти там маєш готувати свій особовий склад. Ротний – це вже організаційно. Ти маєш думати, як накормити, як одягнути, як підтримати особовий склад. І іноді цей командир взводу, який бігав, стріляв, коли його ставлять на посаду командира роти, він не може не організувати, не логістику, нічого. І навпаки, той, який там був слабким командиром взводу в плані фізично або там не бігав там на заняттях, його ставлять на рот, а він класний організатор. Тому ми маємо розуміти, що дуже важливо це мати досвід в проведенні тих чи інших операцій. І в армії, от, ну, коли кажуть, там вік важливо, не важливо, тут важливий в першу чергу досвід. Не важливо, скільки тобі років, якщо у тебе є досвід виконання тих чи інших воєнних операцій на серйозному рівні, ну, можуть бути виключення, але досить, ще раз повторюсь, сумнівно мені зрозуміти, наприклад, коли там, я не знаю, там комбата ставлять зразу там керівником якогось оперативно-тактичного напрямку, або комбрига, я не знаю, главкомом. Тобто, ну, багато хто там може про це думає, а давайте те зробимо. Дивіться, досвід має колосальне значення. Армія – це інституція, яка вибудовувалась. Хтось там каже, от там за 30 років у нас старі совкові генерали. Це навіть в совку ця армія вибудовувалась не конкретно совком, це також брались якийсь досвід. Але ви бачите запит суспільства на зміни в цьому? А який запит суспільства на зміни? Ну, запит суспільства в тому, що ця тема порушується. Да? Тобто є у нас медійні нові бригади, так, які мають вже досвід там, участі у війни там, більше 10 років. Тобто вони починали. Ну, наприклад, навіть візьмемо історію з Азовом, так, Богданом Крутевичем, його заявою в ДБР проти Содоля, так, такого типового генерала радянської епохи, так, або не зовсім, да, але тим не менше Азов на цьому наполягає, що в нього там радянські методи ведення війни. І суспільство займає сторону Крутевича і Азова в цьому протистоянні. Що я должен відповісти? Ну, чи це, як це впливає на моральний стан в армії? Як це впливає на дисципліну в армії? Добре, якщо зараз буде, от, наприклад, у нас, знову ж таки, це точка зору Кратевича, да, от, там, він її відстоював, там нема ніяких питань. Скажімо так, суспільство, да, ну, у нас суспільство останнім часом приймає багато точок зору, які націлені проти там генералів. От у нас останнім часом іде дискредитація генералів, ми це бачимо, і суспільство це дуже сильно підхоплює. І я ж кажу, коли ми говорили, почали про цю операцію, а її проводить людина взагалі, яка закінчила Ленінградський, по-моєму, так. Да? І яка звільнила Харківщину, і там ну, були я в тому успішні. І кажу, що, і тому, що не зараз, стане політичне да, керівництво країни заручником того, що суспільство під цим тиском, в тому числі молодих медійних комбригів. Важливо, щоб політичне керівництво там ганялось не за хайпом, а підтримувала своїх головнокомандувачів і генералів, і комбригів, які знаходяться на полі бою. Оце дуже важливо. Тому що, ну, у нас завжди у військових така. Ти можеш там якось не звернути увагу на якусь особисту свою образу, ну, коли ображають твого підлеглого, який для, ну, по факту під твоїм керівництвом виконує твої задачі, а його там дискредитують, і ти мовчиш, нічого не кажеш. Ну, це дуже низько. Ну, от зараз я не конкретизую, взагалі беремо в цілому, коли твого підлеглого, якому ти ставиш завдання воювати,
приймати рішення на те, що ну там на ведення бойових дій, приймати рішення на те, що ти вводиш людей в атаки, вибачте, а тебе дискредитують і всі, типу, ну там мовчать, то це неправильна, не військова історія. Це ви маєте на увазі історію знову ж таки з паном Содолом, чи ні? Ні, я в цілому маю. Я в цілому маю у військовій справі, коли твоїх підлеглих. В цілому, бере, коли твоїх підлеглих там критикують, ти маєш його або сам подивитися, які в нього були поставлені завдання, які йому були надані ресурси, як він ці завдання виконував, чи він це використав, чи він дійсно там, я не знаю, провалив операцію, і потім самому, аналізуючи це, прийняти рішення, а не робити це під тиском, наприклад, там суспільства, там якихось там камбригів, там бійців, солдат або ну, вас ця ситуація загалом не лякає? Дуже лякає. У нас вже є наслідки цього. У нас є наслідки того, що виходять там окремі депутати дискредитують військових. Ну, ваша військових, колега, наприклад, Мар'яна Безугла. Деякі там військові або ще хтось. І я, говорячи з деякими командувачами, вони кажуть, вже є проблема того, що там у відносинах командирів з підлеглими, коли командири підлеглі можуть думати собі, що вони отак от легко можуть міняти командирів або не виконувати накази, а потім називати їх злочинними. Це те, до чого ми можемо прийти. Це вже історично було в другій армії цієї російській червоній, але історію потрібно вивчати для того, щоб знати, коли вони там назначали цих депутатів підрозділів, вони потім призначали собі командирів, а потім в кінці ці. Ось де ця межа між дійсно захистом військових і особового складу від якихось дій, так? Не хочу сказати злочинних. Скринка Пандори вже відкрита у нас, на жаль. Злочинних, так? На жаль, якихось люди, які не розуміються на, там, на військовій справі, на військовому етикеті і взагалі на військовій культурі, там, може, з гарних таких своїх переконань відкрили цю скриньку Пандори, коли от зараз складно вже от питання, там, можуть там кадриги відмовлятися або ще. Це дуже складна історія для армії. І ще раз, я зараз не захищаю армію, як то кажуть, там, совкову або ще якусь. Я говорю про дисципліну. Армія сильна тоді, коли в армії є дисципліна. Дисципліна чи довіра? Ну, ось як поєднати дисципліну і довіру? Тому що дисципліна, так, безумовно, важлива. Але якщо комбриги не будуть довіряти вищому керівництву військовому, то це, напевно, також не призведе нас до перемоги. Як цей баланс знайти? Дивіться, Ну, якщо вірити тому ж Кратевичу, який у нас інтерв'ю так недавно давав, що проблема в тому, що велика кількість бойових генералів, вони просто не приходять, не воюють, не підтримують особовий склад безпосередньо на ділянках фронту. Можливо, в цьому проблема чи ні? Що генерала немає в окопі? Ну, так. Та ну, це ж не завдання генерала бути в окопі. Ну, і не завдання там комбрига бути в окопі, абсолютно. Комбриг, не завдання, ну, ротний може бути в окопі в своєму командно-спостережному пункті. Просто не знаю, в кого яке там уявлення про війну, зараз не конкретизуючи, але є конкретно, як воює той чи інший підрозділ, як воює відділення, як воює взвод. Ну, комбриг може приїхати там, да, там подивитися, як налагоджена в нього оборона. У комбрига за там статутами може бути до 20 кілометрів лінія оборони, тільки по фронту. Питання, в якій точці комбриг должен бути з цих 20 кілометрів? Чи може він має бути в там передовому пункті управління і керувати всією обороною, чи якимось відділенням? Ну, це ж, типу, історія не, ну, не професійна. Там той же там, а генерал, якого оперативно-тактичне управління там знаходиться під керівництвом там якийсь напрямок, оту Херсон, да? Або ще щось. Ну, в нього там 10 бригад в підпорядкуванні. В якій бригаді він має бути в окопі. Ну, це не серйозно такі заяви робити. Тут, якщо ми про професіоналізм говоримо, ну, там, приїхати і просто проінспектувати і подивитися, ну, це інша історія. А то, що генерали не в окопах, ну, давайте всі заліземо в окопи і будемо відстрілюватися, що від цього буде. Тому це такі питання, скажімо так, не в професійну сторону.
Щодо вашої колишньої колежанки по комітету Мар'яни Безугле, коли вона обстоїть її інтереси, ну, ви неодноразово кажали, що... А чому вона колишня? Вона не колишня? Вона... Ну, ви ж її вже... Ну, тобто вона колега, але вже не в комітеті. Ні, що, в комітеті ще. В комітеті, так? Не вигнали ще, не? Ні, чомусь я думала, що вигнали. Ні, ми не голосували ще. Ага. Ну, тобто ви вважаєте, що її треба вигнати за це з комітету? Ну, за це надо, за це буде приймати рішення Верховна Рада. Ну, але ці дії, які вона там розповідає стосовно генералів, які місники і так далі, ну, це також підриває довіру до армії. Це я в цілому хочу сказати про всіх, хто дискредитує військових оцими там спічами, розповідаючи про те, що там там м'ясники і все інше, це йде дискредитація. Це все військових, і це досить сильно шкодить нашій країні. От під час ведення бойових дій. І в той момент, коли його дискредитували, людина готувала оцю операцію, розуміючи, як би, її важливість і все, а з усіх сторон там от це лаяли, там розповідали. Ну, це також впливає на моральну... Про ці все. Це дуже сильно впливає. Тобто, ну, дивіться, що ми хочемо сказати? Зараз знову не про прізвище. Ну, у нас же є там Главком, начальник генерального штабу, комбриги, комбати і там керівники напрямків. Вони що, зрадники? Чи вони там проти України? Да ні. Вони всі роблять все для того, щоб захистити нашу державу, керувати військами. Оці вся дискредитація військових, рішення має приймати президент, і він має захищати військових, коли їх дискредитують. Це моя точка зору, бо він є верховним головнокомандувачем. Те, що там критикували Соделя, те, що там зараз нападки там на, були на генеральний штаб, в тому числі, ну, мені здається, це історія, по яку мав би попливати президент, тому що він призначив цю людину, він по факту їй дав права всі, як верховний, щоб ця людина захищала всю нашу країну, відповідала за всю нашу незалежність, суверенітет і все, ведучи бойові дії проти Російської Федерації. А на неї хтось там тявкає, лає, як би, а це, ну тоді, якщо він вам не підходить, зніміть, поставте іншу. Але коли ти поставив таку людину, дав таку відповідальність і дозволяєш лаяти на неї або там і дискредитувати, ну, для нас військових це виглядає якось досить неавторитетно. Це знижує довіру. Звичайно. Ну, у нас Главком. У нас Главком – це зараз, по факту, ну, там, да, друга людина в країні. Тому що, ну, без нього нічого не буде, а його потрібно підтримувати. Хто б це не був, там, Залужний, там, Сирський, я не знаю, там ще багато фамілій, хто, кого там пропонують. Але ця людина, якщо і вона призначається, і їй дають право, це людина, яка розпоряджається, зараз в руках знаходиться свобода, незалежність всієї країни. Життя людей, які зараз на полі бою б'ються проти російської навали, а ми дозволяємо комусь там його дискредитувати або що. Якщо є проблеми, ну поміняйте, поставте того, кого нема проблем. Але це така посада, яку дискредитувати не можна. Чи ви передбачаєте, що буде заміна вищого військового керівництва і ці кроки направлені після якраз Курська? Я не знаю. Ну, тобто до Курська це активно обговорювалося. Обговорювалося, але в мене такої інформації. Там хтось, знаєте, там сказали, але це ж знову ж таки може бути така дискредитаційна історія. Ну, в мене немає ще зараз інформації про те, що там хтось когось хоче поміняти. Я знаю, що є люди, які хочуть, щоб поміняли, які хтось там є такі, що хочуть стати, але немає, що хочуть поміняти. Ну, і щодо Соделя, наприклад, так? Тобто, ми коли писали про нього матеріал, дуже сильно розходилися думки військових, тому що вони казали, що є хороші операції на його рахунку, є не дуже вдалі операції на його рахунку. Умовно кажучи, ось в тій ситуації, коли ми там порушуємо кримінальні справи, кримінальне провадження проти військових, щодо якихось, ну, наприклад, Харківської області, прориву на Харківській області. З одного боку, зрозуміло, що хтось має нести відповідальність. З іншого боку, це також обмежує можливості військових ухвалювати важливі рішення. Тобто, наступного разу, коли йому потрібно буде ухвалювати важливе рішення, він, скоріше за все, перенесе відповідальність на когось іншого. Ви відповіли на своє ж питання. Розбиратися однозначно треба.
однозначно потрібно розбиратися, однозначно потрібно шукати, скажімо так, де людина або прийняла правильне, або не, ну, неправильне рішення, як, а тим більше, якщо це понесло якісь наслідки. Питання, чи потрібно відразу відкривати кримінальну справу, і щоб це тебе розслідувало ДБР. Ну, ти в день приймаєш як командир, можеш, ну, більше десятка різних рішень. Ти віддаєш накази, якщо такого рівня, як був Содаль, ну, у нього хортиться, не знаю, там десятки бригад тебе підпорядкування. Кожен із них ти віддаєш в день бойовий наказ на оборону, там, на наступ, на проведення якихось дій. Ну, по факту, в день кожен, там, я не знаю, комбриг або там командир батальйону може подавати на тебе в ДБР, і ДБР може по кожному твоєму наказу відкривати на тебе кримінальну справу. Чи це дозволить нам швидше перемогти? Робіть висновки. Ну, знову ж таки, одна з операцій, за яку критикують Содоля, це операція щодо кринок. Так? Тобто велика зараз обговорення у суспільстві йде. Ми знаємо цифру вже кількості зниклих безвісти. Ви вже неодноразово цю тему коментували у медіа, але я все ж таки вас хочу ще раз запитати. Операція в Кринках, вона була потрібна на той момент для української оборони, коли її починали? І чим? Тут не можна відповісти да чи ні. Тут треба розповідати про ці операції. Тому що не була задумана операція в Кринках. Було задумано повністю висадка 4 бригад морської піхоти на лівий берег, і потім туди перекидання військ, кидок, і останнє, те, що я бачу на картах, це мали захопити перешиєк. Тобто операція планувалась масштабно. Те, що вони там, от як вона виконувалась, це вже інше питання, яке треба розбирати, і все питання. Чи вона потрібна була, ну, з точки зору стратегічно, висадка сама на лівому березі, а до цього в нас вже в районі Антоновського моста були висаджені війська, ну, там люди, плюс ще було декілька точок, де висаджувались бригади морської піхоти, які мали там далі просуватись. Це факт. І факт в тому, що закріпились там, де змогли. Це теж треба вже дивитись, хто там, хто як планував. Тобто операція була конкретна. Висадитись, розвити успіх і там дійти до якихось рубежів, закріпитись і відтягувати на себе війська. Оскільки, я так розумію, далі не пішли, то закріпились там, де закріпились. І побачили, що противник активізувався і в ті резерви, як з тієї інформації, що я знаю, які йшли тоді на підтримку і Донецького, і Запорізького напрямку, де в нас як начебто там розвивався контрнаступ, вони були повернуті, в тому числі, якщо не помиляюсь, 104-та повітряно-десантна дивізія, були повернуті для того, щоб локалізувати Кримки, бо противник ще не знав масштабу. Він знав, що є бригад багато морської піхоти, але як вони будуть висаджуватись, він не знав. Тому вони там утримували велику частину десантників, які могли піти на інший напрямок, і не знаю, якби це потім все це відбувалось. Те, що там їх знищили, росіян багато, це факт. Я сам в прямому ефірі бачив, вони там в день їх там, ну, там десятки гинули, багато техніки знищувалося, артилерії, просто на цьому шматочку. Кринки це просто туди зайшли, і не було, ну, ще всі кажуть, о, Кринки, як наче це планувалось. Ні, було декілька, ну, Кринки зайшли, там Островий ряд, там, ну, там, скажімо, там операція стратегічно, вона принесла багато користі. Якщо роздивлятись її, скажімо так, під мікроскопом, там є багато речей, по яким потрібно задавати питання, як було все налагоджено, які були там питання логістики, там бійців, евакуації, зима, осінь, коли планували. Це все питання потрібно от в цих етапах розбирати командирам. А глобально вона відіграла свою роль. Ну, це потрібно робити вже чи після закінчення війни? Та можна і зараз робити, немає ніяких проблем. До прикладу, якщо там Генштаб буде розбирати цю операцію, як вона проходить. Ні, ну головне, щоб ми вчилися на своїх помилках. Да, ну, це найважливіше. Ви це відчуваєте? Тобто ми вчимося на своїх помилках? Чи ні? Ось за ці 2,5 роки, тому що, ну, були вдалі операції, були невдалі. Ну, дивіться, тут теж давайте будемо відверті. Іноді дивися, от вчимось, іноді щось таке, як зачудиться, то думаєш, блін, ну вже ж проходили цю історію. Тому, ну, по-всякому буває. Угу. Ну, і ми починали цю розмову з того, що є час до листопада, немає часу до листопада, але дуже важливий фактор – це вибори в Сполучених Штатах Америки. І велика кількість експертів і
тут із за кордоном кажуть, що в принципі Україні потрібно розуміти, що після листопада 2024 року буде дуже важко прогнозувати і розуміти, що буде відбуватися далі, і прогнозувати допомогу з боку Сполучених Штатів Америки. За рахунок європейської допомоги ми можемо воювати далі, чи ні? Та тут таке питання, чи зможемо гірше ми прогнозувати, ну там буде залежати, я думаю, там буде легко прогнозувати, якщо прийде Трамп, ми будемо там і зразу поставити свої умови, там, ну будемо розуміти, якщо все залежить, там прийде від демократів кандидат, то будемо розуміти, що ну, там особливо, можливо, нічого не зміниться, все буде так само іти, як у нас по факту зараз йде допомога. За рахунок європейської, вони нам серйозно допомагають, але все ж таки без допомоги наших партнерів саме заокеанських, ну, буде складно. Є певна номенклатура озброєнь, є певна там кількість цих озброєнь, які є тільки в них в належній кількості. На жаль, Європа виявилась дуже не готова до війни і в плані свого оборонно-промислового комплексу, і в плані своїх запасів військових. Тому без... В них є, але вони тримають, можливо, якщо там вони зможуть передавати, але все ж таки без наших, без Сполучених Штатів це буде важко. Угу. І який план Б може існувати на рахунок такого розвитку подій, коли американської допомоги не буде? Ну, по-перше, нам потрібно зараз робити все, щоб розвивати свій оборонно-промисловий комплекс. Це факт, і цим треба займатися, не говорити просто, а конкретно займатися. І ракетною програмою, в першу чергу, тому що це та зброя, яка може стати фактором стримування на майбутнє. І це одна із найважливіших таких... одиниць, які можуть в перспективі стримувати взагалі будь-які, скажімо так, посування Російської Федерації. Всі ті колони, які там іти, або ще щось, можуть знищувати ще на території Російської Федерації, або просто завдавати таких же ударів, як вони завдають нам. І це от паритет, як ядерна зброя. Це взагалі не зброя, бо вона використовувалась тільки один раз всього. Але ті, хто нею володіють, вони стримують один одну. Так само і ракети. Тому однозначно будемо робити те, що і робимо. Нам потрібно буде те, що ми вже вигребли всю номенклатуру радянського озброєння в тих країнах, які були дружніми до нас або недружніми через треті країни, і воно вже закінчується. Нам потрібно буде там, але це стратегія, якою має займатися Міністерство оборони, переводитись на західні калібри і шукати тепер номенклатуру, та, яка є по світі, ще не вичерпана, це натівських зразків. Але я не думаю, що якщо там 100% там наші партнери від нас відмовляться, що прямо війна зупиниться. Угу. Ну і у Кирила Буданова постійно питають, який рахунок зараз, якщо говорити про війну, як про футбольний матч, як би ви це визначили? Який зараз рахунок на табло? Що Кирило сказав? Кирило сказав, 70-та хвилина матчу. 70-та. Ми недалеко від того пішли, зважаючи на той прогноз, який був півтора року тому. Я скажу так, що я погоджуюсь з Кирилом, що це десь 70-та хвилина матча, але є але. Але ми маємо не забувати, що іноді на 90-й хвилині матч не закінчується, є ще овертайм. Ну, пенальті. І потім ще є пенальті. Оце ми маємо розуміти, що може бути і овертайм після якогось передишки, і може бути ще пенальті. Угу. І в пенальті у кого більше шансів виграти? Тобі не можна прогнозувати на війні. І що таке, да ми маємо зрозуміти, що значить виграти Москву, спалити. Це дискусія, яка могла б підходити від стратегії тієї, якої є у наших керманичів, нашої влади. Ми маємо розуміти зараз одне, що, ще раз, ми воюємо в умовах обмеженого ресурсу. І чим більше в нас буде ресурсу, тим більші плани ми можемо будувати. Якщо у нас немає цього ресурсу, то ми можемо говорити про молодих командирів, про недосвідчених, про там злам Савка, про там перебудову армію. Нам потрібні в першу чергу ресурси. Якщо у нас будуть ресурси, щоб воювати, у нас десятки амбітних молодих генералів, десятки досвідчених полковників, десятки, а може й сотні, скажімо так, таких ініціативних людей, які приведуть нас до
до тієї перемоги, яку ми собі поставимо за ціль. Дуже дякую вам за інтерв'ю.